новин, головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Зруйновані зернові склади та пошкоджена цивільна інфраструктура. Жителі Тернувальської громади оговтуються від ворожого прильоту. Гарячої води у Запоріжжі більше не буде. Як ставляться до цього містяни та як правильно обрати бойлер, розкажемо у випуску. Які пільги мають абітурієнти з окупованих територій та зон, де ведуться активні бойові дії? Про особливості цьогорічної вступної кампанії розкажемо у випуску. Дніпро, Миколаїв, Донецьк і Мелітополь знову потерпає від ворожих обстрілів. Протягом тижня російські військові цинічно завдавали ударів по територіях українських міст, внаслідок чого є загиблі та постраждалі, серед яких і діти. Про наслідки руського міра за останній тиждень розповімо у сюжеті. Чи не найбільших руйнувань та смертей цього тижня зазнала Дніпропетровщина? Ворог з градів атакував Нікопольський район. У місто прилетіли понад 500 снарядів, внаслідок чого 50 людей загинуло, ще 60 поранені. По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до 40 реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Інтенсивні бої тривають і на Донецькому напрямку. Під обстрілами опинилося Курахове. Там росіяни холоднокровно перетворили цивільну інфраструктуру на попелище. Цього тижня страшні удари пережили і жителі Краматорська. Ворог запустив 11 ракет. Вони потрапили у будинки місцевих. На щастя, жертв та постраждалих немає. Була ніч, я спав. Оно бухнуло, я проснувся. Оно перестало бухать. Утром вийшло, глянуло, ніфіга себе посипало. От таке діло. Не вщухає і в Миколаєві. Російські окупанти в ніч на 10 серпня атакували місце зі смерчів. Внаслідок чого поранено троє людей, серед них 13-річна дівчинка. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки. Також влучення були по території підприємств, складських приміщень та автобазі. Не залишають в спокої окупанти і жителів Запорізької області. Ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру на Оріхівщині, Гуляйполі, Малій Токмачці та інші селища та міста. 10 серпня загарбники обстріляли селище Кушугум. По населеному пункту ворог випустив 4 ракети. Внаслідок ворожих прильотів загинула місцева жителька та пошкоджено понад 40 приватних будинків. А я бах мене сипило, і був, та вилітається, вилітає. Дим у хаті страшне, а в мене низ там хорошо зроблений. Я бігом за телефон там кусив і вниз бігом. Гаряче було і в Мелітополі. Цього тижня у місті було чутно гучні вибухи. В ніч на 9 серпня наші військові поцілили ракетами «Хаймерс» у тимчасові дислокації ворога. Ліквідували понад сотню окупантів та знищили значну кількість ворожої техніки. Також у місті розпочалося полювання на колаборантів, повідомляє міський голова Іван Федоров. Підірвали головний штаб «Єдиної Росії» по проспекту Богдана Хмельницького у Мелітополі. Ліг ворожистів у самому центрі міста з цілодобовою охороною. Саме там орки формували фальшиві списки та здійснювали підкуп виборців. Горіло і палало також в Криму. 9 серпня прогримів потужний вибух на ворожій авіабазі у селищі Новофедорівка, наслідок чого було знищено 9 російських літаків. Ірина Бондар, телеканал МТМ. Окупанти цього тижня постійно обстрілюють ЗАЕС. 11 серпня зафіксовано 5 прильотів у районі комендатури станції, поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Про це повідомляє Енергоатом. Ще 5 прильотів зафіксовано в районі пожежної частини, розташованої неподалік ЗАЕС. Контроль Запорізької атомної електростанції відсутній, повідомляє МВС. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський зазначив, що міністерство готується до будь-яких сценаріїв, навіть до евакуації жителів найближчих населених пунктів. Фактично сьогодні станція дійсно перебуває в руках не тільки ворога, але в руках неосвічених спеціалістів, які можуть дійсно допустити трагедію. Ті українські спеціалісти, які залишились там, вони частково не допускаються до певних ділянок роботи. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка росіян. І це, звичайно, є і оцінюється як рівень загрози
загрози за ступенем найвищим. Це найбільша станція в Європі, яка має 6 енергоблоків. І, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. Україна звернулась до МАГАТЕ з приводу забезпечення належного контролю за атомною станцією. На цьому наголосив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки ООН. Також зазначив, що спеціальна місія під голосуванням МАГАТЕ на окуповану територію УЗС має відбутися чіткій відповідальності до національного законодавства України. Єдиний спосіб усунути ядерну загрозу, що виникла внаслідок вторгнення Росії, вивести російські війська та повернути станцію під легітимний контроль України. На окупованій частині Запорізької області самопроголошений ставленик та колаборант Балицький оголосив про підготовку до псевдореферендуму. Про наміри провести незаконну процедуру він оголосив під час пропагандистського форуму. Також підписав відповідне розпорядження. Його оприлюднили російські ЗМІ. Мета псевдореферендуму – приєднати частину тимчасово окупованої території області до Росії. Друзья мои, сейчас в вашем присутствии я подписываю распоряжение Центральной избирательной комиссии Запорожской области о начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией. Ракетами по фермерському господарству. Після 4 місяців відносного спокою знову гучно було у селищі Тернувате Запорізької області. Там ворожі ракети поцілили у склади із зерном одного з місцевих підприємств. Окрім самих будівель, від потужного вибуху постраждала і цивільна інфраструктура громади. Більше про нещодавні прильоти та життя селища розповість наша Марина Клюєва. Дуже чуть, як гепають гармати, і да, дуже чуть, і ракети вже. Зверху було вилетіло стекло ночі, якраз ми якраз тут з чоловіком спимо, як ракета летіла. У селищі Тернувате перші прильоти були ще у квітні. Та гучно тут, кажуть місцеві, постійно. Днями так звана російська армія намагалась денацифікувати ось це зерно на посів озимини. Ракетами рашисти поцілили прямісінько по складах місцевого агропідприємства. Як наслідок, одне зі сховищ майже повністю зруйноване. У другому побиті стіни, світиться перекриття та лишилася вирва до 5 метрів глибиною. Я неодноразово їздив і в Гуляйполе, і в інші села. Я знаю, яка там ситуація, що там багато де взагалі сел немає, тільки назви залишилися. Тому, коли до нас ще не долітали ворожі ці снаряди чи ракети, то ми тільки, якась в уяві, дай Бог, не в нас. Але, на жаль, у нас вже другий інфраструктурний об'єкт сільськогосподарський, який зазнає, як ви бачите, втрати і чималих. Двері були вибуховою фелією вирвані. Ну, близько був вибух. Вон, можете подивитися, на подвір'ї школи валяються груди асфальту, які долітали із місця вибуху. Від потужного вибуху руйнувань зазнала і місцева школа. Вилетіли двері в їдальню. У цьому ж приміщенні обвалилась стеля. Ну, посипалося, ну, практично все впало. Усе лежало на землі. Що було поломане на підлозі, що було поломане, то поломане. Що сталося цілим, то сталося цілим. Вибухи були досить потужні. За 2 дні працівники школи власними силами усе полагодили. Але, кажуть у громаді, у новому навчальному році навряд чи сюди прийдуть учні. Хоча й мали вперше сісти за парти 16 першачків. Та наразі повертатись до очного навчання вкрай небезпечно. Тим паче, що значну кількість учнів треба привозити з інших сіл. У нас 40% учнів, які підвозяться із сіл громади. І ми підвозимо дітей на навчання до закладу освіти з відстані 3 до 15 кілометрів. Ось, розумієте? Ну, я не знаю.
У Тернувацькій громаді проживає близько 3700 жителів. З початку повномасштабного вторгнення кількість населення особливо не змінилась. Близько 200 людей виїхали. Натомість громада прийняла у себе майже 250 вимушених переселенців. Серед них і пані Лідія. Вони з чоловіком виїхали з Гуляйполя, яке тепер жінка описує у віршах. Гуляйполе, ти мій рідний краю, де родилась і виросла я, де дитинство моє пролетіло з тобою, і юність моя в обіймах твоїх проліта. Пам'ять держить усе, що свято з тобою. У Гуляйполі ми були місяць пошти під обстрілами. Через неділю після війни пропав на світ. На даний момент роздуже розбитий центр. Окраїна Спартака розбита. На Пологлівський шлях у нас, там, де четверта школа, там дуже теж розбиті многоетажні дома. Із 8 шкіл у нас залишилося на сьогоднішній день 2 цілих школи вціліли. Через складну ситуацію у рідному місті подружжя вирішило виїжджати. Та далеко не поїхали, аби мати змогу навідувати рідне подвір'я. У Тернуватому оселилися у хаті, в якій 2 роки ніхто не жив. Та хоч помалу і звикають до нового місця, з нетерпінням чекають повернення додому. І всі хочуть додому, де б ми не їздили, де б не були, всі молимося. І всі хочуть іменно додому повернутися. Навіть чоловік мій, буду сказати, каже, якщо навіть хати не останеться, буду в сараї жити, но додому. А на честь перемоги, обіцяє жінка, даруватиме українським захисникам квіти, вирощені вдома. Як ми повернемося до себе у рідне наше Гуляйполе, у мене дуже багато квітів. Всі квіти я подарую нашим солдатам, нашим спасителям. Марина Клюєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Наразі в Україні через бойові дії запроваджена обов'язкова евакуація з Донецької області. Проте з настанням опалювального періоду ситуація погіршиться, заявила під час брифінгу міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Надання тепла через тепломережі буде ускладнене, тому є необхідність планувати евакуацію також для жителів Запорізької області. Окупована частина регіону залишилась без газопостачання, а тому взимку люди можуть опинитися без опалення і без електрики. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак. Ми розуміємо, що не всі з них вдасться відремонтувати, і розуміємо, що частина міст і сіл, до прикладу, Запорізької області, Херсонської області, Харківської області, може опинитися без засобів до життя, без опалення, що найголовніше, і без світла. З початку серпня із окупованих районів Запорізької області вже евакуювались понад 5 тисяч осіб. Наразі найбільші складнощі з газо- та електропостачанням в області у Пологівському, Васильівському і Бердянському районах. Серед підконтрольних міст найбільш зруйнованими є Оріхів та Гуляйполе. Гарячої води у Запоріжжі більше не буде. Рішення про відмову від централізованого гарячого водопостачання нещодавно ухвалили на сесії міської ради. Чим пояснюють такий крок, розкажуть наші журналісти. Ідея відмови від централізованого гарячого водопостачання не нова. Про це у міськраді говорили ще з 2013 року. Річ у тім, що щорічно з бюджету міста на централізоване гаряче водопостачання витрачали понад 500 мільйонів гривень. До того ж, тарифи постійно зростали. Коли почалися завищення тарифів на гарячу воду ще з 2013 року, то наші мешканці почали відмовлятися від централізованого гарячого водопостачання. І саме це привело до того, що 56% мешканців міста Запоріжжя вже не користуються цими послугами. Відповідно до цього, вода застаєвається в системі і на вихід, коли отримують споживач, вона йде, по-перше, неякісна. Всі скаржилися, колір не такий, запах вонючий, а потім ще саме головне, що низька температура. Тож місто
місто вирішило відмовитись від централізованого гарячого водопостачання. Натомість запоріжцям пропонують встановити водонагрівачі. Тим, хто не має коштів на техніку, мають відшкодувати її придбання. Це малозабезпечені, родини, де батьки чи діти мають інвалідність, або ж ті, хто отримує послугу догляд на дому. Розмір цієї допомоги становить 6 тисяч гривень. Ці особи мають подати до управлінь по району саме заяви відповідні. Також до заяви додаються документ або копія, що підтверджує відповідну категорію, копія паспорта громадянина України або ID-картки і копія ідентифікаційного коду. Тепловики підрахували, щорічно запоріжці платять за централізоване гаряче водопостачання більше, аніж за користування водонагрівачем. Після встановлення комерційного приладу обліку з урахуванням небалансу гарячої води та самого встановлення приладу обліку, який буде враховано в тарифі, ці витрати складатимуть 16 тисяч гривень на рік. Одночасно користування електричним нагрівачем, водопідігрівачем, бойлером, так скажемо, ці витрати складають приблизно 7 300 гривень на рік. Ми вирішили поцікавитись думками містян з приводу відключення гарячого водопостачання. У мене бойлер уже скільки років, без проблем. Дешевле, намного дешевле, ми так все перевірили, дійсно дешевле. Сусіди користуються гарячою водою, ну, мабуть, на 200 гривень вони дорожче платять, ніж ми. Ми вже давно поставили водонагрівач, тому будемо так. А коли не буде тепла, вже купили електропростині, що будемо якось так грітись. Я не знаю, ми внутрішньопереміщені особи, ми тільки переїхали, тому не знаю ще. Гріємо воду у відрах і тоді миємося. Ціни на електронагрівачі у місцевому гіпермаркеті техніки стартують від 3 900 гривень за 50 літрів. Найдорожчі тут 100-літрові модернізовані бойлери, які мають сухий тент і до яких можна підключити телефон за допомогою Wi-Fi. Такі водонагрівачі прослужать довше і зекономлять електроенергію, стверджують фахівці. Краще придбати водонагрівач з сухим теном. Це тен, який буде захищений і він не буде контактувати з водою. Наприклад, водонагрівач з сухим теном на 80 літрів, це буде ціна приблизно 8 тисяч гривень. Ну, це буде і економічно, і надійно. Гарантія на цей водонагрівач буде мінімум 7 років. Попит на водонагрівачі зріс ще на початку червня, коли стало відомо про відключення гарячої води майже на все літо. Нині, після новини про відмову від централізованого водопостачання, фахівці продають від 50 до 60 бойлерів за день. На сім'ю із трьох людей вони радять брати електроприлад на 80 літрів. На 80 літрів буде ціна не буде відрізнятись дуже, це буде 4 080 гривень. Наприклад, для сім'ї з трьох чоловік достатньо водонагрівача на 80 літрів. Якщо сім'я з чотирьох чоловік, це краще брати на 100 літрів. Це вже ціна буде 4 829 гривень. За установку бойлера запоріжці віддадуть від 700 до 1500 гривень, в залежності від наявності розетки у ванній кімнаті. Чи будуть надалі зростати водонагрівачі в ціні, спрогнозувати неможливо, кажуть фахівці. Це залежить від курсу долара та вартості запчастин. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Цьогоріч через війну абітурієнти із особливо небезпечних територій можуть скористатися пільгами при вступі до вишів. До цих зон належать тимчасово окуповані, розташовані в районі проведення бойових дій або оточення. Абітурієнти, які зареєстровані на таких територіях, мають право вступати до вишів за результатами національного мультипредметного тесту або за результатами індивідуальної усної співбесіди у закладах освіти. Про особливості цьогорічної вступної кампанії розповість Артур Туркін. Особливість вступної кампанії цього року – можливість для випускників із небезпечних територій скористатися квотою 2. Це визначена частина максимального обсягу бюджетних місць. З 29 липня Запоріжжя також віднесено до особливо небезпечних територій, а його жителі можуть отримати пільги при вступі. Ми з Запоріжжя, так-то мою квоту отримали. Вирішив саме цей університет, тому що ЗНУ – це, в принципі, у нас такий один з головних університетів у місті та, в принципі, взагалі в Україні він має добру акредитацію, тому вирішив саме сюди. Квоту
так прийшли сюди, і нам сказали, що можна отримати саме цю другу квоту, тому так і отримали. Щоб скористатися пільгою за квотою 2, треба звернутися до юридичного кабінету університету та надати паспорт і довідку про місце проживання. Під час приймальної комісії ми приймаємо абітурієнтів, які мають пільги для вступу. Реєструємо їх як особу з пільговим вступом, надаємо юридичні висновки про те, що вони мають вступати з деякими привілеями. Тобто це квота 1, квота 2. Наразі у нас було зареєстровано 1550 вступників з пільгами, більшість з яких це особи, які виїхали з тимчасово окупованої території, особливо небезпечна територія. Електронний кабінет вступника допоможуть створити прямо на місці та одразу подати заявку, адже всі вони наразі подаються в електронному вигляді. Взагалі є сайт, розроблений міністерством вступ ЄДБО, на якому є можливість створити електронний кабінет, у якому вже внесені дані вступника. Це, наприклад, атестат. Він є у єдиній державній базі з питань освіти. Ми знаходимо цей атестат серед усієї загалу бази і додаємо його вступнику до картки персональної. Таким чином створюється кабінет електронний. Там нічого важкого немає, все дуже просто. І після цього можливо подати заявку на спеціальність, на яку хоче вступник. Останній день подачі заяв для абітурієнтів із небезпечних територій за квотою 2 на основі національного мультипредметного тесту 16 серпня. За результатами індивідуальної співбесіди термін завершився 8 серпня. Проте охочі можуть скористатися ще можливостями фінального етапу. Тепер у нас заяви для вступників з особливо небезпечних територій будуть подаватись 23 серпня по 26 вересня. Тобто у цей період вступники ще можуть подати електронні заяви на вступ. Просто термін зарахування в них буде трошки пізніше, ніж в основний етап. Наразі за квотою 2 у Національному університеті оформлено юридичних висновків для вступу на перший курс бакалаврату понад 500. Для цієї категорії студентів передбачено близько 40% місць від державного замовлення. Загалом до Запорізького національного університету надійшло вже близько 3000 заяв на вступ. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Запорізький краєзнавчий музей збирає речі для майбутньої експозиції про війну з російськими загарбниками. Насамперед, музейників цікавлять експонати, пов'язані зі Збройними силами України, правоохоронними органами та добровольчими формуваннями. Допоможуть у створенні експозиції й інші артефакти, які свідчать про агресію РФ. Докладніше розповість Артур Туркін. Найпершими експонатами до майбутньої експозиції стали патріотичні марки, придбані самим музеєм. Нині їх вже кілька випусків. А ці осколки «Іскандера» принесли місцеві після прильотів у Заводському районі. Ось найбільший наразі експонат – корпус від британського гранатомета «Енлау». Такими користуються Збройні сили України. Його призначення – антитанк, тобто проти броньованих машин, проти танків, і стріляє така граната, до речі, вона вагою 12,5 кілограмів, стріляє вона на відстань до 800 метрів. Прийшов так до нас у хорошому стані, бійці Збройних сил України передали для музею. Проте експонатами може стати не тільки озброєння, а навіть малюнки. Наша запорізька дівчинка Єва Писаренко, яка змушена була евакуюватися у Тернопіль, там, маючи інформацію, вона дуже цікавиться історією і має талант до малювання, передала нам ось такий малюнок. В колекції музею вже є шеврони запорізьких частин, а це продуктовий набір російського окупанта. Був захоплений українськими військовими. Наразі нас цікавить саме історія, яка почалася у нас з 24 лютого 2022 року. Це саме російсько-українська війна. І нам потрібні саме ці експонати цієї тематики. Тому що ми плануємо все ж таки після перемоги відкривати нову експозицію, присвячену саме цьому періоду. І тому, на жаль, зараз у нас не вистачає саме цих експонатів. Тому хочемо їх зібрати, звичайно ж таки.
Як кажуть у музеї, після опрацювання правоохоронці обіцяли передати речдоки ворожих прильотів у Запоріжжі. Їх було вже кілька десятків. Також чекають від тих, хто зараз в окупації, на пропагандистські листівки або газети. Тож, якщо у вас є чим поповнити колекцію, звертайтеся до обласного краєзнавчого музею. Артур Туркін, Юрій Поварознюк, телеканал МТМ. 3 місяці він ночував у наметі, купався у Дніпрі та харчувався тим, що давали волонтери. Микола Сльота – вимушений переселенець із селища Кумиш-Зоря Пологівського району. 67-річний пенсіонер виїхав з окупації у пошуках безпечного місця, проте життя готувало для нього нові випробування. Чоловік залишився без даху над головою, самотужки змайстрував собі тимчасове помешкання поблизу трамвайних колій. В яких умовах довелося жити і чи знайшов чоловік кращу оселю, дізнавалась Анна Давидова. Знайомих пилку взяв, ножовку, напиляв, позв'язував і накрив коврами. І обставив двері, он старі, кругом так обставлені. Микола Петрович запрошує нас до своєї тимчасової оселі. Її заховав у глибині кущів, аби інші не помітили та не зруйнували намет. Будматеріали для зведення такого собі вігваму чоловік знайшов на смітнику. Палатку я робив з підручного матеріалу. Рейок напиляв із дерева, 6 штук. Перемички зробив, ось поперев'язував. І коврів тут набрав на жилмасиві між домами, які вибрасували. Дощі видержувала, не промокала ніколи. Надіжна. Вітру тут нема, затишок. Не жарко. Чоловік змайстрував намет за 3 доби. У ньому прожив 90 днів. А у холодну погоду як було? Я одну ніч тут, що холодно було, а так завжди тепло. Одна ніч була. Там одіяло, я одіялами вкривав, все нормально. Ночами не страшно? Страшно, поки заснеш. 67-річний Микола, коли рідне село окупували росіяни, вирішив тримати курс на Запоріжжя. Свій шлях проїхав на велосипеді. За 2 дні подолав понад 100 кілометрів. І 18 квітня дістався міста. Там невиносимо було знаходитися. І я на лісопідці утром, дощ іде, я поїхав в сторону Полог. У Пологах переночував, в Новокарловці, це під Пологами. І потім до Оріхова доїхав, там вже наш український блокпост був. Приїхавши в обласний центр, пенсіонер не хотів турбувати рідних і знайомих, тому вирішив жити сам. Орендувати житло чоловік не мав грошей, тому оселився на вулиці у наметі. Жити просто неба для пана Миколи – справа звична, адже він понад 30 років працював бджолярем. Не проблема жити такому і робити таке укритті. Бо я пчеловод, і приходиться кожне літо робити такі шалаші на природі, в посадці, де пасіка стоїть. Щоб охороняти її, щоб було де спати і мед качати, і от дождя заховатися. Із часом чоловіка помітили волонтери. Дізнавшись його історію, запропонували місце у гуртожитку. Микола Петрович від кращих умов відмовлятися не став. А тепер я переселився після палатки в общежитие. Тут я обідаю за столом, тут шкафчик, одежа моя, а тут постель, де я віддихаю. Проте і в гуртожитку помешкання тимчасове. Незабаром 1 вересня, і тут житимуть студенти. А тому пенсіонер знову у пошуках даху над головою. Із 1 вересня треба знайти жилів. Щоб в Запорожжі відкликнулися, у кого є квартира, щоб дали знати. Або на мій номер телефона позвонили. Свій намет Микола Петрович на всяк випадок не розбирає, адже не знає, де опиниться завтра. Якщо ви маєте змогу допомогти чоловіку із пошуком житла, телефонуйте йому за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Нове життя попри війну. У Васильівському реабілітаційному центрі в сім'ї африканських кішок сталося поповнення. Пухнастик на прізвисько Зойка з'явилася на світ близько 1,5 місяці тому. Наразі його вигодовує собака Поночка. Мале серваленя, як ще називають тварин цієї породи, має спокійний та цікавий характер. Тваринка полюбляє бавитись собакою та кішкою і пізнавати світ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. І на цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.